Добрий день, колеги. Вибачайте за невеличку затримку. Ми дуже раді, що ви тут зібралися. І по ходу от відбувається реєстрація, а ми перейдемо до обговорення того, чого ми запланували. Я думаю, що взагалі у нас зал є зарезервований на 3 години, але я не думаю, що ми так довго будемо це обговорювати, але починаємо. Тобто основна тема, яка задекларована для обговорення, вона є виставлена на ось цій презентації, і вона пов'язана із питанням реформування Національної академії наук. Вибачте, а де є пульт для рухання? Я, власне, хотів почати з того, щоб дати зрозуміти, от яка ідея цієї зустрічі, що нами рухало, щоб її організувати, і чому ми вважаємо, що це є так конче необхідно. Сама необхідність сьогоднішньої зустрічі була задекларована пропозиціями, які були опубліковані в грудні 2019 року, пропозиції робочої групи Національної ради з розвитку науки і технологій. І ці пропозиції стосувалися взагалі питань щодо внесення змін до законодавства для забезпечення реформи Національної академії наук. Пропозиції мали кілька розділів. Перший розділ – це був пов'язаний з реформуванням галузевих академій наук, але те, що нас цікавить найбільше і чого ми зібралися сьогодні, це от розділ, який присвячений реформі Національної академії наук. Я прошу звернути вас увагу на девіз, під яким були задекларовані ці реформи, тобто відкритість згори і знизу, а також от тут є кілька пріоритетних напрямків, і останній із цих напрямків – це є системне залучення представників наукових колективів до роботи керівних органів на всіх рівнях. От з метою реалізації цього напрямку реформ, ці пропозиції пропонують внести перший пункт А – це доповнити статтю закону України положенням про віковий ценз. І другий пункт – це внести зміни до статуту НАН України, які пов'язані зі створенням науково-технічної ради НАН України, наукових рад при секціях НАН України, наглядових рад при наукових установах і також створення офісу оцінювання при президії НАН України. Також інша частина цих же пропозицій стосується ось того пункту по залученню представників наукових колективів до процесів управління Національної академії наук. Це от пропонується їх вводити і до президії НАН України, і до складу відділень при президії НАН України. Але дуже важливим моментом, який йде після цього, що робоча група дає шанс для академії. Тобто вона каже, що ці пропозиції, які пропонуються, можуть бути, є два шляхи їх запровадження. Або через
внесення змін до закону України про наукову і науково-технічну діяльність, або ж їх можна, академія може зробити сама шляхом внесення відповідних змін до статуту України, до статуту Національної академії наук України. І ось дуже цікавим є ось цей робочий графік ось цього процесу реформування, який був от задекларований у цій публікації від грудня, від середини грудня 2019 року. Тобто протягом грудня має бути почати оприлюднення ось цих рекомендацій. В лютому 2020 року має відбутися обрання делегатів до загальних зборень і залучити їх до роботи відділень НАН України. У квітні 2020 року провести чергові загальні збори, де здійснити вибори президії НАН України і прийняти рішення про проведення позачергових загальних зборів. Ну і в кінці прийняти новий статут вже на позачергових загальних зборах в кінці червня 2020 року. Тобто це є ось така прелюдія до ось цього всього. Ну зараз вже на календарі в нас березень місяць, так, і як ми бачимо, от, ну, у всякому випадку, то за чим я слідкую, я не бачу ніякої активності от по цьому питанню, тобто пропозиції опубліковані. Якщо вони опубліковані, очевидно, що хтось збирається їх реалізувати або, можливо, відмінити. Але от що відбувається, нічого в цьому плані невідомо. І це є, хоч сказати, така в якійсь мірі типова ситуація, яка стосується навіть не тільки от пропозицій, пов'язаних із чи будь-яких подій, внесень до законодавства із Національною академією наук, вона стосується дуже великої кількості подій, пов'язаних із зміною або до законодавства, або внесенням змін до інших якихось новинок у різних сферах, коли середовище, суспільство от після опублікування різного роду документів знайомиться з ними, і ніякої реакції на це не відбувається. Тобто, як мав би почувати себе той, хто пропонує робити такі зміни? Чи це мовчання означає, що вони є всі добрі, їх можна впроваджувати? Чи, тобто, він є в якійсь мірі вільний робити все те, що він хоче? Тобто, немає ніякого фідбеку від середовища. І ось такий, власне, така тривожний сигнал, який нас спонукав подумати і зрештою замислитися. Одна з причин, чому цього не відбувається, зокрема в науковому середовищі, можна було б думати, що в нас не прийнято цього робити, в нас немає платформ на як це робити, в нас немає таких традицій, в нас немає, скажімо, навіть так, культури обговорення і якимось чином донесення до ініціаторів тих чи інших пропозицій, що або це є дуже добре, і давайте продовжуйте його, або там не все є добре, і це варто перестати робити. От ще на цьому етапі, на етапі, коли ось ці пропозиції або інші якісь ідеї є опубліковані. Ну, очевидно, що якийсь час тому була створена ось ця така громадська організація, Асоціація наукових дослідників, з якоїсь в певній мірі вона була створена через ось ці причини, які я сказав, тому що ми розуміли, що немає, не існує ось такої платформи, не існує громадської організації або взагалі якогось об'єднання, яке би могло обговорювати, пропускати через себе різні ідеї, які пропонуються, або виробляти самому зі свого середовища і доносити це чи до законодавців, чи до керівництва, в нашому випадку, до керівництва Академії наук, щоб давати якісь сигнали, посилати меседжі, що хоче середовище, що хоче спільнота. Але наразі ця наша структура не є досить великою, ми маємо всього більше як 100 чоловік, і ми не відчували, ми не маємо ось такої підтримки, щоб цим займатися. Але оскільки ніхто
не реагує на це, і вже пройшло дуже багато часу з моменту публікації ось цих пропозицій. Ми вирішили, от принаймні відчували необхідність цьому запропонувати от нашу платформу для того, давайте все-таки спробуємо це зробити. От і перші збори ось такого типу, тобто було запропоновано провести ось таке обговорення в місцях найбільшої концентрації академічних установ, якими є Київ, Харків та Львів. От і минулої п'ятниці відбулися от подібні збори, які ми маємо тут, відбулися в Києві. На жаль, там були, не було можливості проводити ось таку онлайн-трансляцію, але інформація про ці збори в даний момент є вже в інтернеті, з нею можна ознайомитися. А сьогодні ми проводимо ось таке засідання у Львові, яке от можуть, всі, хто бажає, можуть подивитися в інтернеті. А от я просто буквально, це є публікація від 2 березня, так? От буквально понеділок нашого колеги, я думаю, що всі його знаєте, Василя Расевича, де він написав приблизно про цю саму проблему, про яку я говорю, тільки він там говорить в цілому про наше суспільство, але, зокрема, там в нього є якась частина в кінці, яка говорить також і про академічну сферу, зокрема, от мова йде про ті про проблему із фальсифікаціями в дисертаціях, з плагіатом, іде завдяки от також ініціаторам людей, які от чомусь не можуть спокійно це сприймати, от певні зрушення в цій сфері було. Тобто і він дав дуже хороше означення, от з яким я повністю згідний, і воно, мені здається, дуже красномовне в нашому випадку, що мовчання – це наша згода. В нього випадку було на демонтаж країни, але в нашому випадку, якщо ми мовчимо, то ми означаємо, що ми згідні з тими пропозиціями реформувати, які реформувати Національну академію, які є запропоновані. Але а зараз ми вже повернемося, я не пригадую, що там далі є на цій... А, воно, от, власне, тут іде, це було опубліковано. Ось ця пропозиція про проведення цих зустрічей, от під такою назвою «Реформування Національної академії наук України, яким його хочуть бачити наукові дослідники». Ось ці дві події. 2 березня – це є наша, 28 лютого, яка відбулася у Києві. От, і після цієї київської події була створена також група, яка називається, якщо в мене тут є поінтер, щоб я... Ось це не здається. Яка називається «Квітневі збори Національної академії наук», і там от поміщена інформація про цю подію, яка відбулася. Там от є сформульовані ось ці критичні або побажання учасників цієї дискусії. Ідея є такою, що ось інформація про всі три зустрічі також буде розміщена, і всі її можуть бачити, можуть обговорювати, от, заперечувати, додавати певні свої коментарі. І в кінцевому, після, скажімо, Харківської, воно буде узагальнено. І якщо узагальнено не тільки пропозиції, зроблені під час ось цих зустрічей, але і ті пропозиції, які були зроблені під час обговорення дискусій от протягом всього часу, якщо будуть знайдені якісь спільні меседжі, які не будуть знаходити заперечення в аудиторії, от, і вони будуть нести за собою от якийсь суттєвий, принциповий зміст, то от ми їх зможемо от від імені спільноти опублікувати і направити відповідно або до керівництва академії, або навіть до керівництва з тим, що це буде от якийсь меседж від спільноти, як діяти в цьому напрямку. Так, я тут от поставив цю картинку, яка є взята із титульної таблички на будинку Національної академії наук Америки. І мені б хотілося також, щоб, от, я думаю, ви також погодитесь з цим і не будете заперечувати, щоб і Національна академія наук України була, от могла так, скажімо, із гордістю заявити, що от ми служимо для, як служимо як радники і як слуги до українського народу, до української нації. В цілому це було подібно, але от Американська академія наук, от вони вважають, що вони так можуть сказати, і суспільство американське це сприймає. Значить, це є про цю групу, про яку я казав, зрештою я вже повторив те, що було сказано. Ну і ось це є такий мій вступ до того, для чого ми зібралися, що нас спонукало. От, а
Зараз про що ми будемо говорити? Тобто, ви бачите, що пропозиція їх коротко тільки згадав, не хотів в них сильно вникати з тією метою, що якщо ви звернули увагу ось на часові рамки або на ось цей графік, який пропонується, то він є наступний. Тобто в квітні відбуваються загальні збори Національної академії наук, де буде обрано керівництво Академії наук. Так? От. А всі поправки до статуту, все інше вже відбудуться в червні. Тобто зараз не є так принципово обговорювати зміст ось цих пропозицій, пов'язаних з реформуванням, бо ну, очевидно, що якщо реформа, або в Києві було зроблено, мені здається, досить таке слушне зауваження, бо коли ми говоримо про реформу, то вже мається на увазі, бо завжди запитують, а реформа в якому напрямку? Вгору, вверх, вниз, до погіршення чи покращення? Тобто про реформу говорити, здається, зараз недоцільно, бо її не є сформульовано як такою. Ніхто не знає, якою буде ця реформа. От, але всі зійшлися в Києві, от коли ми говоримо, зійшлися на тому, що дуже важливо, аби після ось цих квітневих зборів, загальних зборів, розпочалися зміни, розпочався процес змін в академії. Значить, він може розпочатися або не розпочатися. Заклику до змін вже за ось цей час, за роки незалежності України звучало дуже багато, але і було багато спроб робити зміни, але вони чомусь не відбувалися. Чому вони не відбувалися? От можна, ну, це є такий, скажімо, не глобальний аналіз, але от щоб зміни відбувалися, зараз є таке хороше, модне або слово, яке називається стейкхолдери, так? Тобто є, от є якісь сторони, є частини, які є визначальними для тієї чи іншої події. У випадку реформування, у випадку Національної академії науки, того всього, що з нею відбувається, такими стейкхолдерами є, очевидно, є керівництво держави. От воно виділяє кошти з бюджету, і воно мало би розуміти і бути зацікавленим у тому, аби Академія наук функціонувала, була успішною. Іншим є керівництво Академії, і, напевно, я не знаю, чи варто відділяти от особовий склад Академії, членів Академії, член кореспондентів і академіків від президії. Ну, я не знаю, це є тонке питання, але вони складають одну частину. І третю частину – це є середовище. Це є от приблизно 10 тисяч кандидатів і докторів наук, які є в Національній академії наук. Тобто є ось три таких частини, яким залежить, от якою є академія, як вона працює, чи вона змінюється, чи вона не змінюється. І жодна з цих сторін от протягом цього часу, тобто всі розуміли і вважали, що треба якісь зміни. Але оце говорилося або в дуже вузькому колі, або навіть в окремих установах, в різних, але ось воно не виходило, воно не звучало так, що от це конче потрібно робити, і зрештою воно ніколи не почалося. Зараз, от чи змінилось щось зараз? Ну, перше, мені здається, я принаймні не пригадую такого, можливо, ви виправите, що ось те, що я показував спочатку, що ось ця зміна, і вона так ніби є пропозиція до початку змін, прозвучала зі сторони уряду, так? І вона навіть якихось там конкретних форм набрала. Такого я не пригадую, зокрема, після Революції Гідності, після подій на Майдані, коли от всі очікували зміну в науковій сфері в цілому, і, зокрема, в Національній академії наук, то ви пригадуєте, був такий перелік пріоритетних реформ от, в Офісі Президента чи в Адміністрації Президента на той час, там було 18 пунктів, і там от зміни або реформування наукової сфери, науки не було взагалі. Там була освіта, була медицина, були інші, а науки не було. Тобто ось з якихось причин ось відразу після Майдану уряд не вважав науку важливою. Не знаю, що змінилося, але зараз ось така зміна є. Тобто ніби одна частина бажає змін. Значить, як щодо двох інших змін, двох інших частин, ось керівництва академії, особового складу академії і з іншої сторони наукової спільноти академії. От чи щось змінилось і чи бачить вона, що реформи почнуться або ж не почнуться? От це все я зараз говорив до того, що дійсно визначальним на даний момент буде все те, що відбудеться на загальних зборах
академії, яким буде обрано керівництво, чи воно буде хотіти змін, чи от воно буде намагатися якимось чином, скажімо так, не сприяти цим змінам. І тому обговорення всіх інших от деталей цього реформування, яким воно має бути, що має бути, от нам так здається, що от рушійною силою до цих змін, якщо вони будуть, мало би бути керівництво Національної академії наук. І тоді от всі решта, от, як, в залежності від того, які будуть пропозиції, буде відповідним чином реагувати. То я б хотів би, колеги, друзі, вас от зараз розпочати розмову от саме в тому плані, от яке є ваше бачення, що би потрібно було зробити з тим, щоб от це було звучало як наразі як наша думка, але пізніше, якщо це буде підтримано ширшим колом, щоб це було як меседж, от таке послання від наукової спільноти до ширшої маси наукової, до ширшого кола наукової спільноти, можливо, до всього суспільства і до керівництва академії, і до керівництва Національної академії наук України. От то я запрошую вас до ось цієї розмови. Чи хто от в такій ситуації важливо розпочати? От хто би міг бути таким першим і розпочати ось цю нашу? Дивіться, я... Так, в нас є мікрофон, вибачте, на хвильку. І будь ласка, представтеся. Шановні колеги, Іван Круглов з Львівського університету, тому я почуваю себе вільніше. Я не член і не працівник академії. Але я думаю, що вам сподіватися на те, що керівництво академії почне реформи, наївно. І ви самі це добре розумієте. Станьте на сторону уряду, який хоче там щось, ну, скоротити витрати. І спробуйте діяти, мені здається, з того боку. Тобто я би казав би, що ура повинна виступати як така незалежна і доволі опозиційна сила до того істеблішменту академічного. Ну, це є ваша думка, вона має право на існування. Я не впевнений, чи чітко було сформульована моя пропозиція, але те, що ви сказали, вона описується. Але от, ми ще раз от, наголошуємо на тому, що от, відбудуться, в квітні відбудуться загальні збори, на яких от, буде обране нове керівництво. От, в якійсь мірі можна погодитись з тим, що ви сказали от, стосовно чинного керівництва, без всяких там образ, без всяких звинувачень, без персоналізації, але ми чітко бачимо, що ніяких змін немає. Навіть зараз, ну, перше, навіть ці пропозиції про зміни, вони надійшли не від керівництва академії, тобто їх ініціював уряд. От все те, що зараз, можливо, щось відбувається, це також ми не знаємо, чи відбувається щось. Очевидно, щось відбувається. От зараз розпочалися, зокрема, процедура висування кандидатів на посаду президента Національної академії наук України. Вони закінчуються висування 12 грудня, тобто ми маємо ще порядку 10 днів, але також от інформацію... Березня. Інформації, як це відбувається, от такої дуже чіткої немає. Тобто ось це ми можемо сказати, то, що прозвучало стосовно, в якійсь мірі стосовно чинного керівництва Національної академії наук, але от ми все-таки маємо надію, от, надія вмирає останньою, що серед особового складу академіків і член-кореспондентів, це є 600 чоловік, от все-таки є достатньо людей, які розуміють от ситуацію, в якій опинилась академія, і ми сподіваємося, що от все-таки таких людей академічна спільнота знайде, і ми заслуговуємо на те, щоб в академії розпочалися зміни власне з середини і ініційовані самим академічним середовищем. Так, Ігор Миронович. Ну, я насамперед хотів би
внести деякі, може, уточнення. Тобто, ну, по-перше, я вважаю, що в цій розкладачці не можна говорити про три сторони. Виділяється, так би мовити, уряд, член-кореспонденти і дійсні члени Академії наук вкупі з президією і наукова спільнота. Я переконаний, що головним, так би мовити, тримачем акцій є народ України. Тобто, по великому рахунку, саме вони є платниками податків. Україна як держава зацікавлена в тому, щоб в неї була наука. Якого рівня буде наука, воно визначає рівень загальної освіти в державі. Визначається через рівень наукового дослідження, визначається також різного типу експертні оцінки. Думаю, що всі ми знаємо ці висловлювання, які звучали не один раз, вони в тому числі з боку уряду, бо, скажімо, в свій час один з президентів говорив, скажіть мені, яку країну будувати, я її побудую. Що це означає? Це означає, що людина, так би мовити, не має опертя на якусь експертну думку. Це означає, що в тому суспільстві, ну і таких прикладів можна приводити багато. От зараз обговорювався закон про землю. Є якесь усталене експертне середовище, яке на фаховому рівні розклало, так би мовити, всі за, проти і дало додаткову аргументацію для спільноти. Я не бачу його. В свій час вводилася національна валюта. Я запам'ятав вислів, який йшов від, ну, від експертної комісії, яка вводила, вони казали, ми цілу ніч засідали для того, щоб вибрати один з чотирьох сценаріїв введення гривні. Тобто для мене це не зрозуміла ситуація. Яка б не була комісія, що за одну ніч вона приймає рішення. Те саме стосується приватизації. Я веду до того, що по великому рахунку головний, так би мовити, тримач акцій і головний суддя в тій ситуації є все-таки не уряд, не Академія наук, на яку покладено функцію виконувати, ну, бути координуючим органом в виконанні фундаментальних і прикладних досліджень, і не лише наукова громадськість. Ну, це перша теза. Друга теза, вона зводиться до того, що чи потрібна реформа, і що таке реформа. Тут є різні погляди. Може, з позиції науковця теж воно правильно звучить, що от збільшення заробітної плати – це є реформа. Але насправді це не є реформа. Тобто реформа – це є щось таке, що ми бачимо, так би мовити, мету, ми знаємо якісь маркери, ми знаємо, чого ми хочемо досягати, добиватися. Чи потрібна реформа? В який спосіб вона потрібна? Я прихильник того, що дійсно потрібна радикальна реформа. Радикальна саме з позиції на те, що Академія наук повинна стати тим соціальним організмом, так би мовити, який буде задовільняти суспільний інтерес. Уряд, до речі, критикуючи Академію наук, він витягує на світло лише одну, так би мовити, грань діяльності. Вони твердження зводиться дуже часто до наступного, що подивіться на те, що частка наукоємкої продукції в виробництві надзвичайно мала. Але попри то забуваємо знову, що цей процес, так би мовити, наукоємке виробництво – це є три сторони щонайменше. Тобто це є наукова пропозиція, але далі, щоб була розробка, це є бізнес-пропозиція, тобто ті люди, які мають, так би мовити, грошовий капітал і готові зіграти на тому ринку, знаючи, що рентабельно такі речі робити. Ну і є уряд, можливо, головний діяч в тій ситуації, бо він має забезпечити умови, коли людина, маючи кошти, може з'єднатися з дослідником, який знає, як зробити, і на виході будуть умови для гарантованого і стабільного
виробництво. Тобто навіть в тій ситуації, так би мовити, висновки робляться інколи дивні. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, рейтинг України, подивимось рейтинг України, який там ведуть міжнародні агенції, є статті, які говорять про якість і освітню підготовку кадрів. Україна в цих всіх позиціях, вона позиціонується десь 40-50 місце. А далі ми подивимось умови ведення бізнесу в країні. Які позиції? Це 80-те місце. Тобто бачимо, що насправді уряд виступає з слабших позицій, бо те, що він мав виконати, він не до кінця виконав. Але тим самим я не виправдовую науку і академію в цілому. Чому? Тому що є провал всіх інших речах. Тобто от експертна функція, популяризація науки, престиж науковця впав нижче плінтуса. Чому? Тому що по кожній проблемі, яка турбує суспільство, має бути адекватна реакція. Це як мозок суспільства, він повинен сказати, що це добре, це погано, і чому добре, і чому погано. Тобто оця рефлексія наукова, вона має бути, бо фактично про це не йдеться. Більше того, ця функція, вона може місцями шкідлива і владі, і уряду. Бо не з всіх позицій експертна оцінка буде хорошою. Ну от далі освітня функція. Ви подивіться, що відбулося. Тобто з точки зору наукової, природничі науки зовсім непогано стоять ще. Є добрі публікації, ми можемо похвалитися певними досягненнями, є інтеграція в міжнародну спільноту. Тобто в цій частині ми могли говорити, що освітня функція має добре наукове підґрунтя. Ми могли готувати добрих фахівців з біології, хімії, фізики і так далі. Що ж насправді відбулося в освіті? А відбулося те, що, скажімо, зараз є оцей нелінійний зв'язок. Скажімо, позаминулого року державна форма навчання, прийом фізики 420 чоловік. Минулого року 350 чоловік. Наступний рік, яка цифра буде? І до чого ми йдемо? Тобто ми говоримо про те, що ми будуємо суспільство, так би мовити, орієнтоване на технології? Ні в якому випадку. Де найбільше, так би мовити, зосереджено запит студентів? Де найбільша концентрація? Чи є можливість в Україні в тому місці забезпечити найвищу якість підготовки фахівців? Я дуже сумніваюся. Ну, це інший приклад. Таких прикладів можна приводити безліч. Тепер те, що стосується змін. Кажу вам, зміни абсолютно необхідні. Вони передбачають, тобто можна розділити дві групи, так би мовити, оптимісти і песимісти. Оптимісти кажуть, що так, зсередини система може себе змінити. В принципі, такі якісь приклади з натяжкою можна знаходити. Є інша група людей, які кажуть, що зсередини система себе змінити не може. Ну кому ж як не вам знати з вашого інституту? Ні. Ми маємо знати, що таке система. Є ізольована система, є відкрита система. Це різні системи. І це ми дуже добре знаємо в інституті. Тобто є підстави говорити про одне і про друге. Але насправді зміни ефективні, оптимальні зміни можуть відбуватися лише тоді, коли, так би мовити, є поєднання зусиль. Коли є розуміння розуміння від уряду, це не тільки декларація, але в кінці кінців розуміння це є також розуміння того факту, що фахівець, щоб ви його утримали, молодий фахівець, він повинен мати мінімум ту платню, яка дозволить йому, ну не знаю, прожити в такий спосіб, що він може дозволити купити підгузки для дитини.
Якщо цього немає, ну це означає, що це є лукавство. Якщо ви виходите і говорите, що для того, щоб мати дитинча, мені відважитися, мені потрібно заробітну плату, перепрошую, там 30 чи 200 тисяч гривень. Це не лукавство. Тобто з цієї сторони має бути розуміння, так би мовити, і добра воля, що ми готові і ми розуміємо важливість проблеми. Ми готові відвести, так би мовити, і правове поле, і гарантії дати, вказати певні маркери, по яких ми будемо рухатися. І з іншого боку, те саме, має бути добра воля, але підперта зусиллями знизу. Тобто ми сьогодні от зібралися, говоримо про квітневі збори цього року. 5 років тому громадськість теж збиралася, і ми переживали, буде потом чи не буде потом. От обирати потом, будемо влаштовувати цей. Але йшла мова про інше, що тоді ж приймався, наприклад, статут Академії наук. Статут Академії наук тоді можна було руками закласти цілу низку, так би мовити, речей, які б зараз працювали. Ви подивіться, що ми по цьому статуту зараз проводимо вибори. Жодного порушення пункту статуту не відбувається, але фактично вибори йдуть за механізмом, який, можливо, найменш демократичний. Чому? Тому що навіть з точки зору логіки процесу, то одні вимоги є, наприклад, для президента, кандидата в президенти, і зовсім інші, наприклад, для членів президії. Бо один повинен принести довідку, що він кримінально несудимий, а інший вже ні, тому що на загальних зборах буде кандидатура запропонована, без всяких, так би мовити. І таких ляптусів є десятки. А питання, а що ми робили 5 років тому? Зараз ситуація та сама. Ми кажемо, давайте вас виберемо, і нова президія буде, так би мовити, Виправляти. Я веду до того, що немає ніякого таємного. Тобто немає можливості чекати і вичікувати, що от що вони зроблять. Нам своє робити, нам потрібно займатися тим, що ми добре вміємо, тобто робити добре науку. В тих місцях, де треба зупиняти, там, скажімо, плагіат, його треба зупиняти. В тих місцях, де ми повинні популяризувати і робити це щодня. А що ви скажете стосовно сьогоднішньої зустрічі? Чи маємо ми і займатися організацією таких зустрічей, як сьогодні? Знову, я, може, якісь непопулярні речі скажу. Я не вірю, що так би мовити, новостворені організації, які створюються під якісь речі, в тому числі оця УРА, чи як вона має скорочення, вона в нас створювалася, я її знаю. Я не вірю, що вона дала нові можливості до того, що було. Тобто, я не розумію, чому ми не можемо збиратися на платформах, які існують. Тобто є, ну не знаю, профспілки. Чого боїмося? Директора, заступників, академіків. Я перепрошую. Ну, власне... Ви скажіть, хто у вас такий страшний? Ну, ви, наприклад, теж не є так. До академіка підійти якось тяжко, знаєте? Ну, ви до мене не підходили. До всіх. Ну, власне, ми чекали до початку березня, і ніхто чомусь не робить цього, збори на носі, тому ми змушені були це робити. А чому чекали? Ну, бо є інші організації, які от є дійсно набагато масові, ще є Українське фізичне товариство, є, ну, є взагалі, ну, профспілки, ну, всі ті, що ви називали, але чомусь, я не знаю, дійсно, це так само дуже дивно, вони чомусь не роблять, я не знаю чому. Тобто в мене просто питання, я не критикую організацію, в мене питання просте, що є, як на мене, є десятки платформ, на яких ми можемо зустрічатися, від формальних, неформальних, які завгодно. Мене кожен раз дивує, коли під якусь подію, так би мовити, створюється нова організація. Я тоді не розумію, от недавно в ЗНЦ, ну, в п'ятницю ми були, кажуть, створимо громадську організацію цих наукових редакторів журналів всіх. Ну, питаю, а для чого її створювати? Ну, будемо мати можливість поговорити. Ну, зараз ми не маємо можливість поговорити. Ну, зараз ми не маємо, а так будемо мати. Ну, я не...
мабуть, не от далеко. Я вам скажу, чому я записався туди. Тому що я прочитав в «Дзеркалі тижня» про це. Для мене це важливо, тому що це серйозний рупор, який читають серйозні люди. І якщо це буде озвучуватися часто і багато, то це буде мати вплив на суспільство, у тому числі на еліту цієї країни, можливо, вона буде думати і мати альтернативу. Ну, можливо, в «Дзеркалі тижня», я думаю, що впродовж року було 20 статей з критикою стану справ науки. Але це було від індивідуальних осіб, авторів, а не від громадської організації. Власне, що дійсно є така ситуація, у нас є дуже багато хороших публікується і правильних статей, вони є майже програмні, вони дійсно є хороші, але вони живуть буквально один тиждень після моменту публікації. І вже склалась така традиція, от ви сказали, що от їх читає багато серйозних, солідних людей. Всі думають, що їх також читають представники уряду, представники керівництва, можливо, і читають, але вже зараз ніхто на це не звертає уваги. Можна писати все, що завгодно. Можна писати хороші, можна писати радикальні пропозиції, на це ніхто не звертає уваги. От, і, ну, тобто стоїть питання, або от, дійсно чекати, і очевидно, що всі процеси, незалежно від того, піднімаємо, ми починаємо про них говорити, чи не починаємо говорити, вони будуть йти своїм ходом, своїм чередом, і все щось, все буде відбуватися, відбудуться загальні збори Національної академії наук, береться керівництво. Але, ну, по-перше, коли дивишся на те, на ось те, що задекларовано, я вам показував, пригадую, в цих пропозиціях, відкритість згори донизу. Немає її. Для кого це пишеться? Тобто це пишеться на урядовому рівні, це пишеться від імені робочої групи Національної ради, до складу якої входить в тому числі і представники керівництва академії, і в той же час от нічого з цього не робиться. От мова йде, коли йде про участь наукових працівників, делегатів від наукових колективів у зборах. Ну, це закладено, до речі, в законі, і, напевно, я не знаю, що мав на увазі законодавець, але вважав, що от, це є досить така конструктивна, ну, чомусь вважалося це за потрібне. І я себе уявляю, якби я був на посаді керівника, і мені потрібно було переживати за те, от, що робиться в колективі, особливо в такі періоди, коли там треба щось змінювати, то мені би дуже важливою і цікавою була думка, от, що думають люди, що вони кажуть, там, хороше, і тоді на основі цього приймати рішення. Саме з цією метою, ну, я так думаю і так думав, що ось є ось ця категорія, цей інститут делегатів. Але якщо так, то очевидно, що цих людей, вони мають бути обрані і повідомлені про те, що за певний час, от вже зараз, за місяць, трошки більше до зборів, мав би бути список цих делегатів, щоб вони могли між собою зібратися, обговорити. А так, як воно зараз є, то це є тільки те, що вони приїжджають на збори, беруть участь в голосуванні, радикальніші з них якісь виступлять, це створить ситуацію таку, що дійсно збори відбувалися в демократичній обстановці, не всі були за, були 10-15 чоловік проти, все відбулося добре. Але на це також і кошти витрачаються, це є от 300 делегатів від наукових колективів, не всі з них київські, це є сотні тисяч гривень, які на це витрачаються. Ми є дорослі люди, от пишемо ці пропозиції, в той же час от, продовжуємо бавитися в такі дитячі забавки, що от, ну, які пов'язані з цим. Тобто я хочу сказати, що от, тут виступати можна не обов'язково тільки один раз, от, не намагайтесь відразу сказати все, можна в певний момент, коли виникнуть якісь думки, от, говорити ще раз. От, хто? Ростислав Степанович, прошу вас. От, нам дійсно дуже цікава от, позиція представників членів академії. От. Take it easy. Добрий вечір. Ростислав Стойка, це Інститут біології клітини Національної академії наук України. Я хотів два приклади навести. Один на початку, а другий в кінці, які будуть дотичні до нашої розмови. Перший приклад. Я коли працював, коли приїхав працювати Каліфорнійський університет в Лос-Анджелесі, і керівник департамент Head каже: о, прекрасно, що ти приїхав, але я маю неприємності,
Я думаю, оце я приїхав, треба щось допомогти, в людини ще й неприємності. І так обережно питаю, а які неприємності? Мене, каже, хочуть призначити Head of Department, це медичної школи, це медичний факультет при Каліфорнійському університеті, тому що в них немає спеціальних медичних університетів. Я кажу, там нас люди страшенні гроші на це дають, щоб отримати таку посаду. Це каже у вас, я на 2 роки я буду вибитий з наукової колії, і нас ніхто не хоче. Ми стоїмо в черзі, як за кару обирають на керівника, і так само і з ректором. Ніхто не хоче ректором, ви можете уявити? Ніхто ректором не хоче бути. І, ну, от такий один приклад. А чому це так? Чому так система в них працює? А в них система так працює, тому що люди, які роблять науку, відділені від адміністрування, від адміністрації. І, ну, є такий Національний інститут здоров'я, National Institute of Health. Це така академія біомедичних наук, чи як можна назвати, природознавчих наук, бюджет якої так недалеко втік від бюджету України, де є 30 інститутів, і є голови комітетів, ну, не стипендіальних, які присуджують чи не присуджують гранти, де нема жодного директора, жодного члена академії. Це люди між 35 і 45 років, які, ну, яким довіряють. Правда, на ці 3 роки жоден член цього відповідного комітету, він не може сам подавати жодної аплікації на присудження цього гранту. У нас зроблені перші кроки, правда, не видно ще кінця, коли ці кроки дадуть якісь результати. Я маю на увазі по створенню комітетів, які би, ну, розподіляли кошти. Поки що я не дуже бачу перспективи в роботі цих комітетів, але, дай Бог, ми би були щасливі, якби було відділено науковця від інституції. Розумієте? За кордоном, ну, зокрема, я добре знаю американську систему, науковець є центром, ну, скажімо, науки. Він формує, він отримує чи не отримує грант, формує науковий колектив. Грант скінчився, якщо не вдалося продовжити, він дякує співробітникам, і всі чемно розходяться, ви можете, Бог зна куди, жалітися, вас звільняють, тому що грант скінчився і науковий керівник не може продовжити ваше перебування в тому чи іншому колективі. В нас оті от реформи, які поки що пропагуються частиною науковців, оце давайте від когось заберемо, а то, що лишиться, роздамо тим найбільш достойним. Зрозумійте, ті кошти, які зараз є в Національній академії наук, вони настільки мізерні. Там нема що забирати, щоб комусь віддавати. Тобто є, звичайно, кілька інститутів, ну, які я вважаю, що вони випадково перебувають в академії, наприклад, там гірничої промисловості, металургії, шахто. Я не знаю точно, як вони зараз називаються. Ну, це явно не фундаментальна наука. Але навіть якщо цих коштів цих інститутів забрати, все одно і решта коштів, вони є дуже мізерні для того, щоб ділити і зробити достойним існування всіх інших інститутів. І тому оце от реформування, забрати, розподілити, воно, напевно, користі такої великої не принесе. І ще один приклад з життя, от кажуть, от давайте поставимо розумну людину на чолі академії, вона президію нормально сформує. Повинно бути середовище
і воно так легко не формується. Я другий приклад, і на цьому я закінчу. У мене є дуже хороший колега, біохімік в Польщі, я прізвище не буду називати. Він ще за часів розвиненого соціалізму мав 3 статті в Nature. То можете зрозуміти рівень інтелекту. І коли солідарність перемогла, і, там, почала робити реформи, давайте от всі корумповані ці інституції поправимо, і йому запропонували бути ректором одного з дуже потужних університетів, не буду казати де, але потужних, не провінційних. І він пробув аж 1.5 роки і пішов. Написав заяву, контракт був на 5 років, він сказав, що в тій системі, в якій йому запропонували працювати, він сам лікар за освітою, але науковець вищого такого рівня. Тому що в системі тій він працювати не зміг. Ну от зараз оберуть академіка, і що він, чи оберуть, вибачте, президента, він що, поміняє систему? Мусить суспільство дозріти до того, щоб запрацювала ця система. Я тут згоден з Ігорем Мироновичем. Ну, народ не створюється за 20 чи за 30 років. Ми це бачимо за багатьма показниками, які в Україні процеси відбуваються. І тому я згоден, що треба працювати на своєму місці, хто досягає кращих результатів, все одно він чи вона доб'ються і кращих здобутків. Тобто, будь ласка, цей процес підготовки до загальних зборів, які вже от зараз йде, тобто як ви на нього дивитесь? Ви вважаєте, що все йде добре і ми дійсно можемо спокійно сидіти, працювати? Я взагалі поняття не маю, як цей процес відбувається, тому що нас ніхто не інформує. Може, Ігор Миронович інформують. Я не знаю, як він відбувається. От я нібито член академії, але я не знаю. Я не знаю. Я так зрозумів, що ви так само вважаєте, що це є ненормально. Це є ненормально. Дякуємо, Ростислав Степанович. Тобто наразі є така думка, що давайте шукати причину десь у наступному колі від нас, не в найближчому оточенні, а там далі. Але мені здається, що набагато простіше все-таки тут в себе щось зробити, зокрема мова йде, перш ніж чекати, так, уряд має щось зробити, але можливо, все-таки ми можемо зробити так, щоб в академії воно щось змінилось і працювало по-іншому. Це є, мені так здається, це можна було б реалізувати швидше. Будь ласка, Юрій Васильович. Дякую. Я називаюсь Юрій Головаш, Інститут фізики конденсованих систем. Власне, щось маю якусь думку з вами поділюся, як воно ляже в цей контекст вам рішати. Я був обраний в науковий комітет Національної ради. І пригадую, дуже мені був цікавий досвід, бо фактично люди одного кола, одного рівня освіти, так, одного досвіду, і наскільки ми там різні були. І, мабуть, зараз є, бо зараз вже є ротація, є новий склад. І я пригадую такий приклад. От, зокрема, одна з тем, яку ми часто обговорювали, це от публікації в журналах. Чи хороші журнали, чи погані журнали, чи той кандидат, який має 5 статей, чи той кандидат, який має якусь думку. Ну і різні способи боротьби з тим. І в нас була така ініціатива, ми написали звернення. Ми написали, що все-таки в науці є так званий гамбургський рахунок. Тобто по-чесному кожен з нас знає, який журнал поганий. І той, який захищає, що в його установі має бути 20 журналів, і той, який, може, думає, що насправді і одної не треба, але я є ректор, і я мушу мати під собою 20 журналів. Може, він так і розуміє, але він цього голосно не скаже. Так? Але гамбургський рахунок є. Тобто, насправді, всі ми розуміємо, що є результат науковий, що є псевдонауковий. І ми звернулися з таким зверненням. Ми написали, от кандидати, доктори наук, ви ставите задачі.
Якщо ви не бачите, що задача мертва, ваші колеги бачать. Колеги не промовчіть, поясніть, навчені, раді поясніть, поясніть, задача мертва, бо людина йде, і вона 3 роки в кращому випадку, деколи 10 років сидить, а потім кидає, і розуміє, що 10 років життя вбито. Тобто, звернулися на ширший загал до нас всі, що ми як науковий комітет просимо, підійдіть до цього почесно. І що мене здивувало, були відповіді, та як ви можете, ви ж науковий комітет, вас обрали, щоб порядок в державі наводити, а ви нам радите підійти до справи, як діти боліть. Розумієте? Це для мене приклад. Тобто я не є такий дуже великий організатор в рамках держави і так далі, я не можу сказати, як це треба все закрутити, але я свято вірую, що якщо кожен на своєму місці буде робити добре те, що він мав робити, то ми точно виграємо. Може на таких людях легше паразитувати, але я не думаю, що це завжди є так. І от прозвучали також репліки, що от як ми можемо збиратися в себе в інститутах, в наших інститутах директори, в нас в інститутах начальники, ми боїмося сказати. Тож не той час. Після того, що в Україні ставалося, після того, що цих же ж науковців Вербицького з нашої академії наук і інших вбивали, зараз боятися щось сказати на якихось зборах, це просто стидно. А чому не кажуть тоді? Причина, чому не кажуть? Я не знаю, хто не каже. Я маю приклад нашого інституту, де кожен з нас, якщо має бажання, міг до Ігоря Рафаїловича підійти, Їхновського, який інститут заснував, зараз може підійти, завжди скаже, без всяких наслідків. А якби, боронь Боже, якийсь наслідок був, так всіх би його і захистили, це нікому в голову не приходить. Тобто, якимось чином така атмосфера є. А зараз, якщо такої атмосфери нема, то зараз просто таку атмосферу творити, тому що ви маєте своїх колегів всюди, і тому що кров лилася. Тобто зараз в Академії наук чогось боятися, ну то вже така ганьба. Чи боятися того, що 6 тисяч гривень в місяць заберуть, я не розумію. Чи боятися, що скажуть дурень, та й так знаю, що він дурень, якщо він дурень. Ну, мені хотілося щось прорефлексувати. От я сказав свої думки, такий загальний для мене висновок, що треба робити свою роботу добре. І тоді в державі буде добре. А, Юрій Васильович, будь ласка, стосовно підготовки, ходу підготовки до ось цих загальних зборів. Ну, я про себе скажу, як я собі це уявляю. Поки що я не знаю, чи ще когось висунули. Я не знаю, до речі, чи Патона висунули. Я не знаю. Але я думаю, що буде якась дата. Мабуть, зараз є процес висунення. То це може і не обов'язково повідомляти. Але скоро ця дата надійде, ми будемо мати список, кого висунули. Тоді я для себе буду дивитися, за кого я би хотів голосувати. Ну і я тут не хочу зарікатися, але, по-моєму, кожен з нас, як буде голосування, і можна собі подумати, і в науковому комітеті, зокрема, ми як голосували. Я завжди, як було якесь важливе голосування, я ходив в інституті, у нас лабораторія, молоді люди, 20 там, років, 22 позакінчували, ми всі разом між собою радимося, я питаюся, як ти думаєш, як мені тут голосувати, як мені тут. Я питаюся в тих, кому я вірю, якщо я себе не знаю. Так треба чи не? Ну, так принаймні я буду. Добре, дякую, Юрій Васильович. Юрій Васильович згадав ось тут науковий комітет. Я принагідно хотів запитати, чи всі ось тут ці аудиторії знають, що це таке науковий комітет? Я не знаю, я не розумію. Тобто, видите, тут також є проблема, що люди до кінця не знають, що це таке, і, до речі, от він, Юрій Васильович, сказав, тобто науковий комітет – це є ось нововведення, яке ну, в Україні такого не було, і воно сталося завдяки ось цьому новому закону, який був прийнятий в 2016 році. Тобто і це ще одне, один такий аргумент, чому потрібно науковій спільноті об'єднуватися. От, є ось цей інститут, науковий комітет, де передбачається, що його членами, це 24 дослідники, це є люди, які займаються науковою діяльністю, і їм обирають на 4 роки от, бути складовою частиною Національної ради. Тобто є Національна рада з розвитку науки і технологій, головою якої є прем'єр-міністр. Тобто мається на увазі, що всі
найважливіші питання, пов'язані з наукою, мають обговорюватись на ось цій Національній Раді, прийматися рішення. Якщо вони приймаються, а головою цієї Ради є прем'єр-міністр, то вже немає ніяких перешкод для того, щоб ці рішення втілювалися. І ось ця Національна Рада складається з двох комітетів. Адміністративний, куди входять директори, ну так само 24 чоловіки, це заступники міністрів, там, фінансів, інших міністерств, президент або кілька президентів Академії наук, кілька ректорів, це є адміністратори. А друга частина, власне, є дослідники, які можуть от донести думку від спільноти наверх, от, захищати її, представляти з тим, щоб це втілювалося у нормі законів. Але от проблема є в тому, і перший їх обирає міжнародний ідентифікаційний комітет, є 9 чоловік, є 9 людей, 6 із них з-за кордону і 3 з України. От вважається, що вони є авторитети, є наукові, і моральні. І от раз в 2 роки вони обирають людей до цього комітету. Відбулися другі вибори, і зараз другі вибори вже вчі. Тобто, і це зв'язано з тим, що спільнота не дуже добре орієнтується в тому, що відбувається. От всі в той час не беруть в цьому участі, і туди проходять люди, які, скажімо, не до кінця представляють інтереси наукової спільноти. Я мав ось такий власний досвід. Я був членом однієї із робочих груп Нацради, яка була зв'язана із внесенням змін до законодавства із Національним фондом досліджень, який зараз утворюється. І ось на цій робочій групі був такий факт, що голова наукової ради Національного фонду досліджень, це так само обраний від дослідників, він був призначений національною ось цим науковим комітетом, тобто це є дослідник. Він виступав за те, що наглядовою радою над Національним фондом досліджень, так як зараз є записано, де є ось науковий комітет, тобто дослідники, щоб туди входили обов'язково представники від міністерств, представники від адміністрацій. Тобто він дослідник, заперечує проти того, що самі дослідники можуть бути наглядовою радою до наукового фонду. Тобто ця людина, яка обрана дослідниками, яка от ніби мала би представляти їхні інтереси, от той же самий час каже, ні, вони не можуть цього добре робити, треба сюди додати бюрократів. І це, от, уявіть собі, що ось ця, або були інші громадські організації дослідників, або наша організація дослідників, от це ж ми мали би висувати кандидатів до наукового комітету, людей, які б могли представляти і захищати наші інтереси. Але це я згадав просто по ходу того, що Юрій Васильович згадав науковий комітет, і я сам переконаний, що не всі знають і розуміють, от що таке є науковий комітет. Але нам потрібно повернутися до основної теми, яку ми обговорюємо, щоб от нам все-таки зрозуміти, чи є в нас якісь меседжі стосовно наших поглядів до змін, до започаткування змін Національної академії наук. Тобто, чи відбудуться вони, чи це буде автоматично, чи все-таки от, треба щось запропонувати, зробити з цього. Я, можливо, для такої, так мовити, затравки, або для того, щоб ви по-іншому подивились на цю проблему, то хочу вам сказати один із меседжів, який був сказаний в Києві. Була частина людей, яка сказала, що вони вважають, що необхідною умовою для того, щоб зміни в академії почалися, варто би було повністю оновити президію академії. Тобто при виборі основної президії просити, щоб туди прийшли нові люди. Це не є люди зі сторони, бо дехто зауважив, от ми вже обрали нове керівництво держави, куди прийшли всі нові, і зараз от вони не знають, що робити з державою. Мова йде, що членами президії знову ж таки стануть члени академії, тобто представники академіків, член-кореспондентів, які зараз є члени академії, тільки от вони не є члени президії, а мають бути зовсім нові. От, наприклад, була така пропозиція.
позиція. Мені виглядає вона досить розумною, але от наскільки вона буде загально прийнятою, наскільки вона знайде от підтримку як серед спільноти, так і серед представників, серед членів академії і скажімо, директорського корпусу академії, і серед тих, хто буде приймати участь в голосуванні, цього є невідомо на даний момент. Хто ще хоче виставити колеги? Будь ласка, Олег. Мікрофон є. Доброго дня усім. Мене звати Олег Стасик. Я є з Інституту білої дитини, Академії наук, член наукового комітету, про який згадував. І тому взяв відразу слово, хотів би сказати, перше, до кілька рефлексій. Можливо, про сучасний момент, звично, а потім якісь пропозиції, можливо. Ну, насамперед, 5 років тому, коли нанесені були зміни до статуту Академії, на мій погляд, зараз вони вже просто необхідні. Якщо не вдасться внести на це раз, з новим керівництвом чи старим керівництвом, буде мати великі проблеми, бо, очевидно, такого критичного стану, який ми маємо зараз, ще 5 років тому не було. Ну, я не буду говорити про скорочення кількості вчених дослідників, науковців в Україні, про одночасно катастрофічний ріст псевдонауки, так? Ми кожен рік маємо 100 докторів наук педагогічних, які вирішують важливі питання і отримують доплати від держави економічної науки. Там в основному гуляє псевдонаука, я собі маю посміливість сказати. В той же час записи в природничих науках зменшують пропорційно приблизно до кількості науковців. Тобто реальна наука ґрунтовна міжнародного рівня в Україні вмирає, її заміщає щось інше. На цьому зупинюся. Друге, люди втрачають терпіння, це риторика, звичайно, було багато років працюємо на неповні ставки в багатьох установах, це має свою якусь межу. Третє, переставити аспірант, так, у нас таким самим чином, не пригадую точно які цифри, кількість пенсіонерів це вже перевели за половину в академії. Тому ситуація, якщо її не виправити зараз, вона може бути незворотньою. Це на фоні того, що є багато розмов в державі про те, що наука повинна бути в університетах, навіщо нам академії науки. Такі люди переважно як критика, як аргументи проводять тезу, що Україна за останні роки змінилася, а академія науки була РСР, так і РСР залишилася. По суті свої, я весь час говорю особисто, це моя думка, про те, що найбільшою помилкою Академії наук України було відсутність наукового підходу до менеджменту, до управління. Це пожиттєве займання посад, це відсутність абсолютно структурних змін в відділеннях, в секціях і так далі, які вони були при УРСР, які вони залишилися. Ми при цьому, я маю на увазі вчених Академії наук, чи ми сподіваємося, що ми знайдемо спільну мову з урядами? Ні. Вони переважно говорять, ви неефективні, ви ті гроші невеликі, які ми... А реально, як сказав професор Стойка, бюджет Академії дорівнює в валютному вираженні бюджету середнього на найбільшого німецького університету одного. Це весь бюджет Академії, ну, 100 мільйонів євро. Близько. Мінус. Тому... Просити більше можна, якщо є рух двосторонній. Академія робить реформи, уряд йде на підвищення загального фінансування науки і, можливо, дасть засіб стримати тих людей, які в академії ще працюють. Що потрібно для цього? Які кроки, на мій погляд, були би корисними? Ну, насамперед, щодо пропозицій, не зовсім вірно, що нема пропозицій, тому що науковий комітет працював. І науковий комітет запропонував програму реформ. Вона була викладена на 7 сторінок тексту, яку попередній міністр, прем'єр-міністр сказав, що він зайнятий читати не буде. Це був уряд Гройсмана. Ми зробили одну сторінку, 3. Звані ключові положення, які опубліковані. Вони є в Фейсбуку, можна подивитися. Там декілька є рядків про Академію наук. Перше, це було підтримано більшість членів наукового комітету, не всіма, 24-х. Я дуже коротко скажу, лише декілька тез. Перше, має бути оцінювання, яке є за західними стандартами всіх наукових установ, незалежно де воно є. Оцінювання повинно бути враховувати різні критерії для різних наук, воно не повинно там тільки на гірших базуватися, чи на якихось тільки якісних показниках, повинен бути гібрид.
Науковий комітет, який рекомендацію окремо опрацював, таким чином повинні знати, хто дає. Тому зрозуміло, якщо ми оцінимо, наприклад, Інститут фізики конденсованої системи Львова, він буде лідером, особливо, якщо ввести так звані питомі показники, не можна оцінювати тут прийняти один великий, один маленький, має бути на одного співробітника чи наукового співробітника. Тоді ми ж більш зрозуміло, хто є хто. Потім, очевидно, логічним було би ввести хоча б мінімальну конкуренцію між колективами, коли кращі колективи дуже поступово рік за роком отримують якусь надбавку для базового фінансування, 1-2%. Можна було створити одне робоче місце, купити якусь апаратуру. Найгірші повинні якимсь чином втрачати таке фінансування. Це поступово призведе до структурних змін. Однак, тут слід зазначити, що я говорив про те, що повинна бути врахована специфіка різних дисциплін, деякі кількісні критерії більш важливі, яка їхня вклад таку оцінку. І таким чином ми б отримали поступові зміни якісні, структурні. Різна наука, для цього потрібна політична воля. І, на мій погляд, при теперішньому керівництві Академії наук на таку волю сподіватися годі, бо я би підтримав максимальне оновлення президії, якомога глибше, на думку членів Академії, ті, хто будуть обирати, і президента, і президію Академії наук, тоді можна сподіватися на двосторонній рух. Академія пропонує зміни, вони відбуваються, вимагати уряду те, що ми можемо вимагати, то є хоча б задовільне фінансування, прогресивно збільшується з року в рік. Знову ж таки, хотів би сказати, що ситуація критична, тому що є багато думок взагалі про ліквідацію. Можуть бути питання різні щодо інших національних так званих академій. Ми, до речі, науковий комітет, одна з пропозицій була взагалі більшість тих академій об'єднати з Національною академією наук, те, що здорово в них є, тому що вони, їхня доцільність викликає багато питань, зокрема Академії педнаук, навіщо вони існують, та інших. От такі от короткі казики. Дякую. Так, як у мене. Ви з якого інституту? Інститут геофізики. Ну, ми майже колеги науки по землі, так. У мене така сама ситуація. Дивіться, у мене останній аспірант був хороший в 13-му. У вас це де? Це університет Івана Франка, географічна наука. Ну, може, у фізиків краща ситуація, але я веду до чого. Якби тепер можна було, я би пару слів би ще сказав, що ми реально виходимо до такої ситуації, що потрібно для того, щоб були молоді люди, йшли до нас, вони повинні знати, дивитися, бачити свою перспективу і свою кар'єру, також з огляду на ті доходи, які вони будуть мати. І тут ситуація однозначна. Уряд не буде збільшувати видатки на науку, тому що йдеться про те, що це ще звіта, я читав, що бюджетні видатки будуть заморожені в ліпшому випадку. Ідея є така, що ми хочемо, нам потрібно піднімати зарплати і взагалі умови роботи. Значить, нам потрібно скорочувати. Потрібно скорочувати людей, потрібно позбавлятися від приміщень, які пустують. У Академії аграрних наук потрібно забрати ту землю, яку вони здають в оренду за півціни, там, знаєте, по сірих схемах. А не знаю, що робиться в Академії наук. Мовити, великий національний тим чином. І, мабуть, це одна з дилем і основних речей, от, було би цікаво, якби люди проголосували. Чи, тому що ми можемо, як пан Ростислав казав, що існувати так, як ми є, і ми помремо без нащадків, ми не буде кому передавати далі. І наукові традиції, якщо якісь були, вони будуть в нас втрачені, і прийдуть чужі люди, які потім будуть це починати з другого боку, і ніхто нас добрим... Ні, це я кажу тепер далі. Це я тепер. Це мій розвиток цієї ситуації, що інші люди прийдуть і будуть робити. І нас ніхто добрим тихим словом навіть не згадує. Без сумніву, я так само жив, але я жив за американські, німецькі, шведські,
нідерландські гроші і не жив, на жаль, ні разу за українські гроші, а хотілося б. Коли це ще хотів вас запитати, ніби з вами. Як ви думаєте, от чи ось такі проблеми от хвилюють теперішнє керівництво Національної академії наук? Чи от вони збираються, сидять і отак, як ми, можливо, в вузькому колі ось про це говорять? То мені дуже хотілося б, що існує, розуміючи всі проблеми, які є в країні, фінансові, політичні, але от з будь-якої, навіть надважкої ситуації завжди можна знайти вихід. Чи то навіть шляхом скорочення або оптимізації, вона має бути якось з розумом проведена. От завжди можна знайти вихід. І хотілося б, щоб власне керівництво, яке є, ну, яке погодилось, яке саме захотіло йти, або яке от погодилось, коли його просили стати керівником, щоб воно займалося саме цими питаннями, і тоді ми дійсно спокійно могли б сидіти і працювати. Чи є у вас така впевненість, що ось теперішнє керівництво цим займається, і чи ви хотіли б, щоб ось обране керівництво в нас, власне, вело себе таким, було в такому ключі, і саме тим займалося? От. Я можу чітко відповісти, що я 100% впевнений, що тут є великий конфлікт інтересів, я бачу це по університету. Дивіться, я як особа свідома, я розумію і знаю, що нам потрібно готувати хороших студентів. То, щоб готувати хороших студентів, ми повинні отримувати серед них конкуренцію і немотивованих, ледачих, а іноді відверто інтелектуально нездатних студентів ми повинні відраховувати. Але в нас працює система самозбереження. Я ставлю отой 51 бал мінімальний тим, їх не потрібно, і це студенти. А якщо ви є директор інституту, і ви думаєте вже не про студентів, а думаєте про своїх співробітників, людей, з якими ви, можливо, хороших товариських відносин, і це як це важко, цього ніколи не буде зсередини. Ну, без сумніву, ну, ми всі люди, розумієте? Всюди такі є, і не тільки в інститутах, це в тих колективах, які є, у нас ж система гомеостатична насправді, це демократія, вибори знизу до верху наукових працівників, на посади, заввідділів, директорів, чи в нас там деканів, завкафедр. Ця система зсередини не може змінювати. І от якраз мені здається, що завдання громадської організації, якщо тут відібралися сильні люди, вона виходить назовні і починає діяти напряму поза межами, власне, цього, так би мовити, істеблішменту, ще раз назву таке, офіційної. Чи то академічної, чи то університетської, чи то цих академік. В цьому я бачу. Ну, бо нас затопчуть, так би мовити, в тій президії. Кажуть, ви хто такі тут? Серйозні люди, чи герої і так далі. Так, але дивіться, колеги, яка тут є проблема. Тобто ми всі розуміємо проблему, яка є, і чомусь думаємо, що хтось наверху от вирішить ці наші проблеми. Ну так же, ми ж от, особливо якщо... Ні, я не кажу, що ви так говорили, але я навіть так думаю, я так хотів би, щоб так було, і дійсно це має бути. Але чи от в нашій от ситуації, в якій, яка не є стабільною, тобто нам потрібні, очевидно, потрібні радикальні зміни, чи ми впевнені, що от хтось так зробить? Я навіть більше думаю, я думаю, що вони, можливо, і хотіли би так зробити, але чи вони знають, як для нас це потрібно? Тобто, чи є там люди от із того середовища, або не обов'язково з нашого середовища, чи вони розуміють і знають, як має бути облаштоване, як має бути організоване от життя, в даному нашому випадку, от наукових дослідників, наукових установ, як має бути організована наукова сфера країни, щоб вона нормально функціонувала. Чи ви впевнені, що ті люди, от які є наверху, вони зможуть це зробити? Я думаю, що ні, і ви погодитесь. Але як вийти з цієї ситуації? На мою думку, що вихід є один. Тобто, от хтось із нас, от той, хто знає, має пожертвувати тим от своєю роботою, от, і, можливо, домовитись, і по черзі йти, той 2 роки, той, ну, інакше я не бачу виходу. От свого часу Ігор Рафаїлович Юхновський, от, будучи от той час ще молодим, от такого віку, якого зараз є ми з вами, будучи директором установи,
Ні, ну от власне, все воно дивиться, от я не знаю, от чому він так зробив, але він пішов в політику, пішов займатися політикою. Зараз повернувся і далі продовжує от займатися науковою діяльністю. От це є, я думаю, унікальний приклад для України, хоч на Заході всюди це є нормально прийнято. От сказав Ростислав Степанович, ніхто не хоче йти ректором, але хтось йде. Він йде, от від служить громаді там 2-4 роки, пізніше от повертається і продовжує займати, ну, тому що це потрібно роботи. А ми сподіваємося, що хтось, от, а якщо ми не йдемо, туди йде хтось. Місце порожнім не буває. Так? Він йде і робить от те, що він, як він розуміє, як він знає, і як бачимо, робить це не дуже добре. От прошу вас, ви хотіли представтесь, будь ласка. Мене звати Ігор Завалій, я з фізико-механічного інституту на вулиці Науковій, так? Ну, є в мене декілька таких, як кажуть, зауважень. Одні є дуже загальні, так? Тобто, що криза, яку ми відчуваємо на собі, яку ми сьогодні обговорюємо, є, кажуть, якоюсь частиною такої загальної кризи в державі, зокрема, так? Тому що, якщо там президенти кажуть, що ми не знаємо, яку країну будуємо, відповідно, то тягне за собою те, що ми не знаємо, яку економіку ми будуємо, а якщо ми не знаємо, яку економіку ми будуємо, то ми тим більше не знаємо, яку науку ми бачимо в цій країні. Так? От. Але, ну, тим не менше, країна розвивається, вона еволюціонує, так? В кінці кінців вибралися, ну, нам здавалося в 2014 році, що ми кінець вибрали напрям, по якому розвивається держава, в якому вона напрямку рухається і так далі. Тепер знову, як кажуть, появляється туман, ми вже сумніваємося, чи ми рухаємося в тому напрямку, що ми вибрали в 2014 році, чи не в тому напрямку. І, звичайно, в такій, як кажуть, невизначеності говорити про те, що ми знаємо, яка має бути наука, це ну, ми не знаємо, яка вона має бути. Так, тому що наука має бути інтегрована в якісь там задачі, які стоять перед суспільством, перед економікою і так далі, і тому подібне. Так? От, ну, але попри ці невизначеності, заперечувати те, що Академія наук в своїй структурі, в своєму розвитку, вона відстала навіть від тої невизначеності, вона знаходиться, як кажуть, десь дуже далеко від тих нових викликів, як кажуть, мало хто сумнівається. Так, можливо, не сумніваються тільки там одиниці людей, які там цю академію очолюють, а всі інші вже не мають на рахунок цього ніяких сумнівів. Так? Тому я тут абсолютно підтримую всіх тих, хто виступав, що радикальні зміни в Академії наук є необхідні. А от як вони можуть відбутися, так? Чи можлива реформа Академії середини, чи ззовні? Ну, я думаю, що вона все-таки має бути зроблена в основному ззовні. Так? Тому що, ну, наприклад, навіть тим же, що урядом і його представляє науковий комітет. От мені здається, що це є достатньо прогресивна сила, яка правильно оцінює там ситуацію. Ну, оці от оцінки, я не знаю, наскільки ця пропозиція наукового комітету, яка була затверджена на засіданні уряду, про те, щоб розпустити там педагогічну академію наук, інші академії, наскільки вони вже, як кажуть, реалізовані. Але в цілому складається враження, що оцей от фрагмент науковий комітет, ну, напевно, з підтримкою уряду, ну, може вплинути і може позитивно, ну, скажімо так, впливати на реформу Академії наук. От, щодо дуже конкретної ситуації, то вона виглядає все-таки песимістично, а саме квітневих виборів в Національну академію наук. На жаль, не чути, ну, от Ігор Миронович не хоче сказати, хто пропонується, яка альтернатива існуючому керівництву Академії наук. Тому що я абсолютно переконаний, що просто працювати от в такій ситуації на робочому місці, це є, так мовити, це називається, називати голову. Тобто, в кінці кінців,
інститут конденсованих систем. Кого підтримує на виборах на голову? Не знаю, чи не знаю. Чи він просто працює? Так, до вас, якщо можна, я ще тільки завершу, тоді чи він просто працює на робочому місці? От дуже шкода, що сьогодні немає, наприклад, тут голови Західного наукового центру. Я не знаю, чи ну верніше, я знаю, але я не знаю, чи я це вина, можливо, вина асоціації, можливо, я кажу, так сталося, але ми, як мінімум, могли би почути дуже багато відповіді на питання, що там наверху планується і що робиться, тому що звучать питання, можливо, там президії Академії наук те-то-те-то, а можливо те-то-те-то. А то Зиновій Федорович Назарчук є членом президії Національної академії наук, він би дав асоціації всі ці відповіді з перших уст. Так, тобто, я думаю, що це би було значно продуктивніше і значно ну, корисніше всім, ну, якщо б все-таки в цій зустрічі брала участь, ну, скажімо так, керівництво Західного наукового центру і член президії НАН України. Так? Можливо, тоді би ми би тут менше гадали, а більше володіли якоюсь інформацією і більше знали все-таки можливі зміни в Академії наук на цих відповідних виборах. Чи знову нам прийдеться чекати 5 років і просто добре працювати на своєму місці. Дякую. Тут є. Я ще хочу так мовити додати до цього, що на рахунок кому посилати меседжі, мені здається, що в даній ситуації посилати меседжі до керівництва Академії наук і щось там цілок немає абсолютно ніякого сенсу. Можливо, як репліка, то дійсно тут є керівництво, представники керівництва Західного наукового центру. Ігор Миронович є директор, і Назарчук також був запрошений, можливо, з якихось причин не зміг. Будь ласка, Ігор Миронович. І не боятися. Вас запрошував на платформу Західного наукового центру, але ви не прийшли на те засідання, щоб разом провести його, правда? Це зовсім інша платформа. Я розумію, але можуть дві різні платформи співпрацювати, правда? Ви сьогодні відірвано, у нас тільки товариство науковців, громадська організація, вирішуємо собі якісь такенько питання. Будь ласка, знаєте, в нас була запланована трансляція в інтернеті. Звичайно. Він сказав, що в Західному науковому центрі... А ви особисто розмовляли з ним? От, Олег, будь ласка. Олег Стасик йому казав... Він координатор, ми з ним організували. Зіновій Федорович казав Олегу Стасику, що він запрошує вас, ваше представництво, на платформу Західного наукового центру для спільного проведення засідання. На це було проігноровано. То він образився? Ні, не образився. Чого образився? Є директор Західного наукового центру Олег Дмитрович Дзенюк. Звичайно, це не член президії, але він тут є присутній. Розумієте? Добре, дякую. Дякую вам. Я сподіваюся, що запрошення не було проігноровано. Тобто є пан Олег, і він не сказав, що я ігнорую ваше запрошення. Ну, тобто я веду до того, я чув це з вуст Зіновія Федоровича, що ця платформа залишається відкритою, якщо буде необхідність продовжувати такі консультації, то їх можна проводити в тому числі і на платформі Західного наукового центру. Ну, ви як заступник голови, розумієте? Так, я знаю це точно, що можна проводити. Щодо поінформованості, ну тут це та є хиба, якою страждає президія Академії наук в такому от складі, не з великими змінами, десятки років. Тобто це є доволі замкнута структура. В багатьох питаннях, ну це я говорю як член Академії наук, але говорю, не один раз звертався, наприклад, про те питання, отут є і представники, ну вчені секретарі, наприклад, про те питання, постанови президії Академії наук мають бути доступні онлайн, це ж легко робиться.
Ну, насправді це велика проблема. Більше того, деякі взагалі не розсилаються. Потім ти можеш. Оця постанова, яка стосується зборів, вона була прийнята, не пригадую, яке то число було, в січні. Ну, умовно, там десь в районі 15 січня. Два тижні вона була на підписі. Тобто її ніхто не бачив, ну я телефонував, кажу, що. Покажіть хоч текст. Ну та що ви хвилюєтесь, там все є описано в статуті. От, ну, 60% зміст постанови. Тобто вона була оприлюднена з затримкою. Це приховувати, не, думаю, немає жодної потреби. Що стосується самої процедури, знову ж таки, мені здається, з одного боку це не секрет, тому що зараз можна зайти на сайт Академії наук, знайти там відповідну постанову, знайти весь опис процедури, а процедура зводиться до того, що до 12 березня наукові колективи, вчені ради, члени академії, тобто широка громадськість, можуть пропонувати свої кандидатури, висувати по двох номінаціях. Це мова йде на президент Академії наук, ну і академіки-секретарі відділень. Члени президії потенційні. Ну вони ж згідно статутом входять, далі формують, так би мовити, кістяк Академії наук, представляючи там ті чи інші відділення. То ця процедура, вона відкрита, вона триває до 12 числа. Хто висунув, хто не висунув, публічно думаю, що це не оголошується хіба на рівні там таких окремих консультацій. Документи мають бути здані, там, включаючи от ці, як кажу, екзотичні документи, які, зокрема, там довідка про несудимість і таке все інше. Вони мають бути там переглянуті, і далі після 12-го, там хто здав повний комплект документів з правильними підписами, печатками і таке інше, вони б мали бути після того оприлюднені. Щодо інформації, хто висувався, ну я знаю, наприклад, можу говорити лише більше про відділення фізики і астрономії, бо в цьому колі ми більше спілкуємо, ну я особисто більше спілкуюся, то знаю, що от завтра мав би висуватися в Інституті теорії фізики Загородній Анатолій Лібович. На академіка-секретаря Локтєв Вадим Михайлович. Знаю, що ГАО мало висувати Яцьківа Ярослава Степановича. Ну, можливо, ще якийсь буде. Знаю, що йшла мова, що Комісаренко мав висуватися. Хто там, ну, на академіка-секретарі, то наскільки я розумію, що більшість тих, які займали ті посади, вони будуть висуватися. Відповідно, моя така передбачення, що великих змін. Ваше передбачення, саме вище керівництво буде поміняно чи ні? Ну те, що ви говорите, то тут зберігається теж певна інтрига. Наскільки я знаю, Борис Євгенович нікому, саме в цій площині йдеться питання. Він нікому не явно не говорив, що він не йде на вибори, але нікому не говорив, що він буде висуватися. Те, що він має таку можливість і така опція відкрита законом, ну так воно є. Тобто, як би не хотіли ми там трактувати, чи хотіли трактувати в той чи інший спосіб, закон дозволяє йому ще раз висунутися і ще раз фігурувати в списку кандидатів. І це зробити він може навіть 11 березня, бо 11 березня буде засідання президії Академії наук, яка теж в стані висунути свого кандидата чи своїх кандидатів. І, до речі, це теж річ, яка дуже сильно впливає на всю цю процедуру висунення. Ну, самі розумієте, про що йдеться.
Я думаю, що я відповів. Так. Будь ласка, Олег. Шановні колеги, я візьму буквально пару секунд слово ще раз. Для того, як ви зговорили народний депутат, щоб поспобати, звертаючись до західного центру, я сказати Володимир Васильович, що названо, до речі, було дві розмови, ми маємо повне розуміння. Ми отримали запрошення провести на сьогоднішній засідання на базі західного центру, що дуже позитивно. Єдиний концерт, де проблема була, ми хотіли організувати довчасну трансляцію Facebook, а у західному центрі такої можливості ніби не було. Тому ми вирішили зібратися в клуб, де у нас вже були попередні збори. Я надіюсь, членом ради асоціації дослідників, але я гадаю, що з тих думок, які я знаю членів ради, що ми з задоволенням прийдемо і в західний центр, і прийдемо на наступне, коли буде виконком західного центру, для того, щоб можливо і про ці збори стати, що для цього буде якась потреба. Але загалом це співпраця. Більш того, нам було передано навіть базу даних по академічних і вищих навчальних закладах для того, щоб ми проінформували про сьогоднішні збори. Однак, ми, чесно кажучи, очікували, що учасники сьогодні буде набагато більше. І передбачали більше зали для цього. Як бачите, учасники досить помірно, хоча є багато дуже важливих людей, але я хотів би сказати, що це на загал, на мій погляд, відображає загальну довіру і дещо апатію, бо дуже багато молодих науковців махнули рукою, вони не вірять, що ми можемо з середини реформуватися. Але одночасно, але одночасно, знаючи, які розмови зараз ведуться на рівні Міністерства освіти, яке з певних причин, наприклад, взяло на себе певну ініціативу щодо реформування, я вважаю, що це неправильно. МОН має свої дослідницькі структури, заклади вищої освіти. На мій погляд, МОН не повинен займатися реформуванням академії наук чи галузевих академій. Науковий комітет лише дає пропозиції, ми не давали ніяких рішень, затверджували в Національній Раді про те, що треба ліквідувати галузеві академії, бо ще ставимо питання. Давайте розберемося. І наша пропозиція була написана спочатку спільна, за спільними правилами державної атестації. Немає права прописано що. Потім, коли будемо знати, хто є хто, хто на якому рівні працює, тоді можемо ставити питання про об'єднання, роз'єднання, реформування і так далі. Зараз в певній мірі уряд і МОН ставиться питання зашвидко, на мій погляд, але часу чути вже нема. Тому слід переживати про долю академії науки і, можливо, до речі, і питання вищого порядку, до якого комітет пропонував, що Україні бракує, нехай це буде, значить, поскрифтувати. Зараз ще один бюрократичний орган. Щось там зараз в інституту стратегічних досліджень при кабінеті міністрів. При прямому підпорядкуванні прем'єр-міністра агенція з науки і інновацій. Вона не повинна бути в МОНі, вона повинна бути десь там, вона повинна бути над академією, над МОНом. Така думка є, її слід розглядати. Корисна чи не корисна, це повинна бути невелика бюрократична структура, менше, ніж бюрократія сучасної президії академії наук. Дякую, я стоюся. Тобто ось ця думка, яку сказав Олег, про те, що мало людей прийшло, це дійсно є таке, і це в Києві на цьому наголошували, що в середовищі в науковому, можливо, і не тільки, але мова йде зараз про наукове середовище, панує апатія, така зневіра в те, що щось можна змінити. От і тут, зрештою, має бути так, як воно є, і ми абсолютно не жаліємо, що тут є мало людей. Має бути стільки, скільки є. От прийшли ті, хто відчуває, що про це потрібно говорити. І думаю, в будь-якому випадку це буде, це є позитивний момент, тобто дасть нам підстави сподіватися, що наступні зустрічі буде не менше, а принаймні стільки. Якщо б зустрічі сьогоднішньої не було, то очевидно, це був би зовсім інший імпульс. Ми вже працюємо фактично дві пари, і з викладацького досвіду розуміємо, що люди втомлюються, і тому якраз я хотів запитати, чи є в нас ще бажаючі виступити. Будь ласка. Дякую. Ну, оскільки прізвище Зінюк прозвучало, і з точки зору звертання до Західного наукового центру, хочу сказати, що як на мене, було як на нас, те, що ми сьогодні, про що ми говоримо, воно вже якось і в часі, доволі пізно.
Тому що ми знаємо, що з минулого року ключові, вони називаються, положення, і що пропонував науковий комітет, то, що йшло від робочих груп. Зрештою, ми в Західному науковому центрі розглядали, обговорювали. Зрештою, деякі позиції, про які сьогодні озвучував Ігор Миронович, Олег Володимирович, він був учасником тих наших обговорень. І ми відповідні рішення, свої пропозиції відправляли і в науковий комітет, в Міністерство освіти, в президію Академії наук. І за багато років ми навіть отримали листа з подякою від, за підписом заступника міністра Юрія Полюховича, що вони наші пропозиції отримали і вони можуть бути розглянуті предметно вже там при обговоренні заключних варіантів якихось документів. От, через це ми про ось те засідання, яке сьогодні буде, у нас 28 числа, в п'ятницю було засідання в виконкому, були практично всі керівники установ академічних директори академічних установ, всі знали, що відбудеться, що відбувається, але зрештою і Зіною Тодорович, тому що, ну, в принципі, те, що ми могли вже зробити, порекомендувати, свої пропозиції, вони вже озвучені і чогось зрештою нового сьогодні, ну, можливо, ми побули, я почув, буде трансляція, можливо, Зіновій Тодорович дивиться. От, але ось ситуація виглядає так. Як на мене, це вже, ну, от, трошки от, не пізно. Не можна говорити, ми не знаємо, що робиться, ну, от, там по тих кроках. Так, обговорення було протокольне доручення президії Академії наук, що в академічних установах обговорення відповідних там пропозицій відбулося. Мабуть, воно відбулося. Якщо ми не знаємо, що робиться, ну, то, ну, мабуть, не треба говорити, що воно не робиться. Так, мабуть, що ці матеріали десь там збираються, і от я маю приклад з Міністерства освіти, ці окремі результати має. Сьогодні, так, ну, не лютий, вже ми маємо березень, очевидно, зараз будуть обиратися і представники від трудових колективів, які візьмуть участь у загальних зборах. Тобто, якщо говорити про такі от загальні трошки грубші кроки, які ми йдемо, ну, ми йдемо в хронологію з тих подій. Так, ми знаємо, що є така, ну, робоча група, не знаю, як вона називається, наука інновації під керівництвом академіка Яцького, які, власне, також запропонували щось приблизно до ось цього графіка, який тут є. Ну, і там тільки йшла мова про те, що пропонується, щоб на цих загальних зборах, які мають відбутися, ну, там, в квітні місяці, треба обрати президента, повноваження президії Академії наук продовжити на півроку, через півроку приймати нову редакцію статуту, ну і підтверджувати чи не підтверджувати повноваження президента. Ну, сама по собі структура така досить, ну, не зовсім юридично зрозуміла, ну, але тим не менше, то ми не говоримо сьогодні, не чуємо, що якихось, ну, протиріч з точки зору, ну, від академії. Так, 26 лютого відбулася президія якихось таких офіційних для загального оголошення думок стосовно виборів не було, було традиційне за планом засідання президії Академії наук, ну, говорилася одна із наукових доповідей там про як завжди, напрям, так. Напрям. Ні, не як завжди, такі наукові доповіді, нас навіть не наукові, національні доповіді пишуться не дуже часто. Через те тут проблема, скажімо, десь, можливо, з нею познайомитися. Я не знаю, яким накладом вона видавалася, але в Західному науковому центрі Зіновій Тодорович, член президії, привіз таку, це є наукова доповідь. Перепрошую, національна доповідь, де там більше 300 сторінок, серйозне наукове дослідження щодо інтеграційного напрямку розвитку чи руху України. Дякую.
Ну, от стосовно того основного завдання, яке ми бачили перед такою зустрічю, от сформулювати якісь меседжі або пропозиції, то я для себе занотував тільки одну, яку сказав пан Ігор. Це от вона прозвучала чітко, що він вважає, що академії потрібні радикальні зміни. Більше того, я навіть сказав, що він не впевнений, чи вони можуть бути зсередини, що вони мали би бути ззовні. От, ну, я знову ж таки міг би, як казав це, але хотів ще раз наголосити, хотів би от почути, якщо можна, так буквально коротко, що ви думаєте про це. Все-таки ось ця ідея повного оновлення складу президії Національної академії наук, ну, для мене особисто вона виглядає здоровою, і ну, це не означає, що ми, коли це зробити, то зміни обов'язково розпочнуться, але це все-таки вселяє надію, що прийдуть нові люди, от і по-новому подивляться на те, що є. Люди, які все-таки були не ось останні 10 років на чолі академії, а от мали можливість от бути серед колективів, вони от можуть принести щось нове. От як ви, колеги, до цього відноситесь? Тобто підтримується така думка, чи ну, я не хочу, щоб ми голосували, але от чи є якісь заперечення проти цього? Чи... Будь ласка, Тарас. Нічин. Дозвольте декілька. Представся. Тарас Яницький, директор Державного природознавчого музею. Ну, дивіться, ми щось зациклюємося весь час на одному, що от, якщо ми проведемо зміни в керівництві академії, то відповідно все зміниться. Хто сказав, є умова достатня і є необхідна. Так, звичайно, зміни необхідні, я абсолютно підтримую, що, напевно, повністю вся президія повинна бути змінена. Але от сьогодні теж було сказано, що мало людей прийшло, але я скажу, що починаючи з 2005 року, коли поставив питання змін в академії, реформ в академії, коли виявилася так звана управлінська криза в самій академії, це ті самі люди, яких я постійно бачу, які збираються і приходять і обговорюють. І ми ніяк не можемо навіть платформу єдину виробити. Про що ми зараз сьогодні говоримо? Тільки про зміну керівництва. Але стояло ж питання про самі принципи управління, про зміни в статут. От ми зараз оберемо, ну десь Бог, нове керівництво. Потім ми аж в червні будемо розглядати статут. Відповідно, люди, яких ми оберемо, ще не знають, за якими принципами вони будуть працювати. Чому потрібні зміни в самому принципі управління? Тому що всі прекрасно знають, ну, наприклад, там, приходять у нас до влади там, нові люди в будь-яких структурах, але якщо вони діють за тою самою, за тими самими принципами, якими діяла система, вони знову стають членами і учасниками цієї системи, і круг замикається по-новому. Давайте подивимося, як працює у нас система управління на найпростішому рівні в академії, ну, точніше, на найвищому. У нас є загальні збори, які складаються. Дві третини – це є академіки і члени-кореспонденти, і одна третина – це є дослідники, які обрані науковими колективами. Відповідно, дослідники ніколи в такому випадку не матимуть більшість. Вони зможуть чисто, так як сьогодні сказав, виступати для певного виду для демократизації всього лиш навсього цих зборів. А рішення будуть прийматися тими, хто завжди приймається. Мало того, всі чудово знають, яка корупційна складова існувала, не знаю як зараз, при виборі академіків і членів-кореспондентів в окремих відділеннях. Не знаю. Не знаю, розкажіть. Не знаєте? Ні. Не знаєте, поспілкуйтеся з тими, наприклад, людьми, які пробували балотуватися туди. Конкретні суми і конкретні прізвища можете? Конкретні прізвища сьогодні не назву. Не боїтеся. Ні, я не боюсь. Я не боюсь, я не маю доказів просто-напросто. А можна без прізвищ? Сказати Ігор, Зет і так далі. Ну, Ігор, Зет можу сказати. Я, до речі, прізвищ не згадаю, бо я знаю, це з відділення було якесь ближче туди, до математики. Це було більшість новообраних? Ні, це не була більшість. Скажімо, дивіться, академія оголошує про вибори членів. І частенько буває так, що під конкретних осіб створюється місце. Оце правда. Є таке? Є таке. Є люди, які за своїм рівнем, скажімо, цитованості, за своїм рівнем як науковця, достойні зайняти місце в академії, однак стається так, що за вказівкою десь там зверху це місце займає хтось інший, який вигідний для президії. Більше того, ця людина знімає сама добровільно. Ну, її рекомендують зняти кандидатуру.
Так, але я до чого веду? Тут потрібна зміна в самому принципі управління. Для того, щоб власне наукове середовище, середовище дослідників мало можливість впливати на рішення академії. Я нічого не маю проти заслужених і поважних людей, які своєю багатолітньою працею заслужили звання і академіка, і члена-кореспондента, але поясніть мені, чому вони обов'язково повинні бути менеджерами і приймати найвищі рішення в академії. Тепер щодо фінансування. Академія отримує на рік 4 мільярди. 4 мільярди. Ми зараз бідкаємося, що це мало. Так, це справді мало, але згадайте свої заробітні плати і скільки отримує ваш інститут. Якщо взяти принцип, що у нас є 20 тисяч десь приблизно в академії, ну, починаючи від директора, закінчуючи прибиральню, це ті, що працюють в структурі академії. І просто цю банальну цифру поділити на цю кількість, виходячи з принципу, що гроші йдуть за науковцем. Це приблизно на одну людину близько 200 тисяч. Це є більше, ніж зарплата директора, більше річна. А врахуйте, що тут це є середня температура по лікарні. Тобто таким чином, якщо б ці кошти повністю отримували установи, очевидно, ситуація б трошки змінилася. І сам принцип розподілу коштів, він є до сих пір непрозорий. Ми не знаємо, чому саме стільки, а не інакше отримує та чи інша установа. Я, наприклад, як директор, мені приходить ліміт на так звана довідка, ви в цьому році отримуєте стільки. Чому? Я дзвонив кілька разів відділення, питався. От була ця так звана програма 1230 «Підтримка пріоритетних досліджень». Наш інститут, наш музей теж отримав категорію А, до нас приїжджала комісія, шановний пан Ростислав був. Так, ми отримали категорію А і нам виділили кошти. Нам виділили, ну, грубо кажучи, там 350 тисяч, а іншому інституту з того ж самого відділення, який приблизно такий самий за чисельністю, виділили там майже в два рази більше. Чому? Дайте мені, будь ласка, якийсь рейтинг. Дайте мені, будь ласка, чому мій інститут отримає стільки, а то інакше, і за яким принципом? Відповіді нема. На сайті академії якихось відомостей щодо того, який рейтинг, який інститут займає, нема. Тим не менше, на запитання фінансового аудитора такі відомості були надіслані установи окремі, але тільки про їхню установу, тобто ми не бачимо загального рейтингу. Ну і ще я рекомендую все-таки, хто ще не читав, почитати аудит, який про висновки аудиту, які в минулому році проходила академія від КРУ, бувши, це тепер називається Державна аудиторська служба. 80% цих висновків, вони, ну, звичайно, є там далеко не професійні, але 20% я би радив звернути увагу. Це те, що стосується фінансів. До чого я про все веду? Нам все-таки тут варто прийняти якісь, ну, раз ми зібралися поговорити вже котрий раз, Андрій Дмитрович, котрий раз, але варто все-таки приймати якісь конкретні речі. Не тільки рішення, які би ми рекомендували. Кому? Не знаю, чи академії, керівництву, чи, можливо, навіть і уряду. Наприклад, яке? Ну, я кажу, от зміни до статуту щодо принципів управління академії. Так. Можна їх опрацювати? Так зараз змін до статуту не будуть розглядатися на цих зборах. Ну, зміни будуть в червні розглядати. Так, так от. Потрібно обрати, якраз ідея в тому, що все буде відбуватись після зборів. Тому дуже важливим, яке буде керівництво. Ну, тобто, якщо ми... Ми ж маємо досвід, тобто, або ми кажемо, ні, ми довіряємо старому і ми не довіряємо старому чи довіряємо старому, хтось довіряє, хтось не довіряє, вибори пройдуть. Але я ще раз кажу, навіть якщо ми оберемо нове керівництво, ну це ще нам не дасть якихось одразу ж позитивних змін, навіть перспективних. Абсолютно, але питання стоїть, буде більше шансів на зміну чи менше? У шансів однозначно більше. Ну, то... Але я би хотів все-таки, щоб ми зосереджувалися, ну нехай, якщо вже не зараз, то зосереджувалися на статуті. Напевно, потрібно все-таки, щоб працювали над цим спеціалісти-юристи, які би пропрацювали оті можливі зміни до початку, до принципів управління академії. Якраз ідея в тому, щоб сформулювати в принципі, люди будуть, які, о, ідея, це можливо вона дуже ідеалістична, люди, які будуть претендувати на посаду президента, на членство в президії, от візьмуть на озброєння і будуть от в свої програми, от ці ідеї, от які висуває спільнота брати, пізніше ставши до керівництва академії, будуть втілювати їх в життя. Такою є ідея, так мав би працювати механізм.
Ну, хотілося б вірити. Дякую. Ну, іншого немає. От інша справа, чи нам вдасться це зробити? Можна. А, будь ласка. Віктор Михайський, Інститут прикладних проблем механіки і математики імені Петра. Ну, перш за все, я би хотів подякувати, бо ця зустріч все-таки дає доповнення до нашої довіри один одному, тому що на такому рівні, не директорському і не офіційному, ми рідко зустрічаємося, і це дуже корисно, я вважаю. Підтримую думку про оновлення президії і хочу доповнити її думкою про повне оновлення відділень. І давайте ми... Керівництво відділень. Ну і відділеньчих, можливо. Не треба керівництво, вони ж теж відпрацювали. Відділень. А що таке відділення? Ну є відділення математики, є відділення механіки, так? Там бюро відділень. А, бюро. Бюро відділень. Давайте ми глибше підемо і давайте проголосуємо за цей другий рівень. Підтримаємо тих, хто президію хоче оновити. І бюро давайте всі теж оновимо. У мене все, дякую. Дякую вам. То я думаю, ми голосувати не будемо. Ми візьмемо до уваги от всі ті пропозиції, які були сказані. Було б цікаво просто подивитися, як ми відреагуємо на ці пропозиції. Ну, і... Тому що ми боїмося. Я просто не бачу підстав. Ми хочемо взяти до уваги всі наші пропозиції, які є, от, і їх виставити на ширше обговорення, і потім, як вони знайдуть от, загальну підтримку, то тоді їх озвучити. Що? Тобто ви наполягаєте, ну, взагалі це не було в програмі нашого обговорення, тому що, ну, ми збираємо пропозиції, ми не маємо вибрати, яка з них краща, яка з них гірша. От я думаю, що вона не буде підтримана в нашому середовищі, вона буде підтримана в іншому, або, можливо, люди звернуть на неї увагу, доопрацюють. Тобто моя позиція така, от всі пропозиції, які прозвучали, всі їх от включити до перерахунку, а відкинути ми завжди їх встигнемо. Тобто, чи є ще... Про бюро відділи заміну. Так, абсолютно, я це зафіксував. Тобто, і, можливо, ну, Ігор Миронович про це сказав, я не зауважив, що зараз є висування тільки кандидатів на посаду президента України, а от Ігор Миронович зауважив, що і також на керівників відділень. Бо деякі люди говорили, зокрема в Києві, що з виборами академіків-секретарів, які керують відділеннями, то ситуація була приблизно такою, що всі збираються от в день виборів, і хтось один от каже пропозицію. Є пропозиція от обрати Івана Васильовича. І, очевидно, ніхто не готовий от там до інших. Ну, можливо, я не знаю, як відбувалося в інших відділеннях, але якщо ось ці кандидатури обговорювати завчасно, то є сподівання, що все-таки, ну, принаймні, буде якась конкуренція між ними, у людей буде вибір, от, хтось задумається, і це все пройде по-іншому. Так що, і от стосовно бюро, я зафіксував вашу пропозицію, тобто її обов'язково... Якщо будуть кандидати на більш такі вагові посади, то і обговорити їх треба публічно. От ця пропозиція також прозвучала в Києві, що просити президію після того, коли буде, дійсно, я не знаю, чи є там час до 12-го висування, я не знаю, протягом якого часу буде оголошено список, але от коли буде список кандидатів на посаду, зокрема президента, то організувати публічні зустрічі, як між ними, от залежно від того, скільки їх буде, і люди от хотіли, там пропонували, щоб от вони по колективах, от по інститутах ходили і зустрічали. Ну, це вже, я думаю, що це буде залежати від волі цих людей, від тої загальної ситуації, атмосфери, яка складеться, бо, наскільки мені відомо, це не є прописано в статуті, що таке має бути. Але от, ну, така рекомендація, я думаю, от, коли в Києві прозвучала, я думаю, що вона знайде місце, вона є зовсім розумна і може тільки додати її до авторитету академії, до авторитету от, новообраного президента Академії наук. Чи ще хтось наполягає на виступі, ще хтось хоче додати щось до того, що було сказано? Ну, а чому би все-таки не звернути увагу, от я перший раз почув ці дуже слушні пропозиції, які пан Олег озвучив від наукового комітету про інвентаризацію, так би мовити, справ
яка є у нас в Україні в науці в цілому, і ті критерії. Добре би було їх перечитати, зрозуміло, що подивитися публікації, опиратися на питомі показники, розглянути оті питання балансу між різними науковими галузями, щоб вони працювали, і щоб претенденти на посади в Академії наук, ну, визначитися з їхнім відношенням, чи вони підтримують. Я думаю, що вони будуть їх реалізовувати. Я не бачу зараз механізму, як зараз про це. Тобто можна про це знову ж таки з метою, що вони можуть взяти це на озброєння от, при зустрічі. Але я думаю, що такі питання от, більш доцільніше буде варто вже от, задавати їм в ході. Якщо от, все-таки ця думка про те, що публічні дискусії між кандидатами на посаду все-таки відбувалися, то от, була б можливість от, їм в ході ось цих дискусій задавати ці питання, і тоді, от як але важливо знову ж таки, от щоб от, розбудити академічне середовище, щоб воно реальніше подивилось на ту ситуацію, яка є, щоб воно зрозуміло, що ми живемо у 20-й вік, ми живемо після от, подій на Майдані, 21-й, після Революції Гідності, в ході виборів от, продемонструвати свою громадянську позицію. Ми цього вимагаємо від цього суспільства, академія наук, академічне середовище, це є прогресивне середовище, воно таке мало би бути, і було б дуже добре, і хотілося б, щоб воно задавало тон от, ось цих соціальних процесах, процесах виборів, з тим, щоб все-таки академія наук, от, щоб ми дожили до того часу, коли академія наук могла сказати, що от ми служимо суспільству, служимо нації, служимо народу України от, і своїми діями, от, і кожен з нас може гордитися за це. От дуже хотілося в це вірити і будемо сподіватися, ну, принаймні, що ну, те, що могли, ми зробили, от, те, що від нас залежить. Більшого, на жаль, ми нічого не можемо зробити. То якщо ні в кого немає, або, можливо, хтось хоче висловитись, будь ласка, там ще. У мене є питання, може, це до колеги Ростислава Мошняк, Інститут прикладних проблем механіки та математики, наукового комітету. Я читав методику оцінювання атестації так, наукових закладів, і чи вона поширюється на академічні інститути. Бо уряд каже, що буде всіх оцінювати за цією новою методикою не оцінювання, а атестації. Вона дійсно набагато прогресивніша. Як справа, чи вже є прецеденти оцінювання академічних інститутів? І якщо планується, то коли завершити? Шановні колеги, можу тільки прокоментувати, що в нормі на здоровий глузд мала б єдина бути система оцінювання, так звана державна чи національна. Зараз існує одна в МОНІ, яка є для закладів вищої освіти в частині наукової діяльності. Друга існує в Академії науки, коли Академія наук з трудом минулого чи позаминулого року затвердила, яка дала 70%. З чимось процентів всіх установ академії категорії А, і решта 30 категорій Б, що є нонсенс. Не буває 70% категорії А. Тобто вона не працює, там немає кількісних питомих показників, на мій погляд. Є ще одна система, яку зараз розробили робоча група знову з МОН, яка би мала стосуватися всіх установ, в тому числі академічних. І академічні установи в цьому році починають по цій новій технології чи новій системі тестуватися. Зовсім так. Ви мене виправите. Зараз я завершу. Я не вважаю, що це є оптимальна система. Її не робив науковий комітет. Це ініціатива уряду і Міністерства освіти і науки. Деякі члени мали дотичність до цього документу, до цієї системи, але я вважаю, що це не є оптимальний варіант. Ми вже, мабуть, дійсно всі втомилися, і чим далі говоримо, тим більше, так би мовити, йде або некоректної інформації, або неточної інформації, ну, або порожньої інформації. Ну, починаючи, що і твердження, що всі академіки, так би мовити, опиралися на корупційній основі, це ні. Якщо людина виходить, то вона має розуміти, що для кого це може неприємно слухати. Якщо є у вас факти, прошу їх, мені самому цікаво було б почути, і це корисна для мене, в тому числі, інформація. Тобто є речі, знаєте, це все одно, що толочко, як науковець виходить, каже колиска,
трьох братніх народів. І ми маємо тільки щоки надувати. То маєте докази, прошу дуже дійти так, як воно належить. Щодо системи державної атестації, це є закон України про наукову і науково-технічну діяльність. Було в старому законі атестація, державна атестація. Відповідно, внесені були зміни в методику. По цій методиці вже проходили вищі навчальні заклади. Зараз відкрився, бо Академія наук проходила всі установи у 2016 році. Тобто на 5 років вони мали індульгенцію, ще рік могли це. Але Академія наук з своєї ініціативи вже запустила перші інститути. От наш інститут вже здав свої там відповідні форми по новій методиці, яка там чинна на сьогодні, іншої немає. До 3 березня? До 3 березня треба було подати. Далі там буде наступна квота. Тобто половина установ, наскільки я розумію, в цьому році повинні пройти державну атестацію з використанням цих кількісних показників. Що стосувалося ще щось третє? Методики оцінювання академічні. Академічна методика, насправді всі речі не завжди зв'язані з тим. Є відоме питання, а судді хто? Тобто, якщо я теж був, знаєте, в комісії з оцінювання в багатьох інститутах, в тому числі і львівських, от є обговорення, і я прямо питаю своїх колег, от як ви оцінюєте самі себе? Тобто, ви розумієте, що ви можете, як ви себе об'єктивно оцінюєте? Всі, ми хочемо, і це є. А такі самі люди стоять і слухають, а цьому дали вже А? Через паркан дали. А чому нам не дали? І оця гра починається, і за рахунок того, кажу, всі львівські майже головні інститути, вони категорії А, включно з природничим музеєм. А якщо взяти, порівняти, використати цю методику державної атестації, я думаю, що результат буде цілком інший. Чому? Тому що там половина – це кількісні показники, а інша вже експерта. Тобто експерти, якщо навіть захочуть щось накрутити, то вони тільки в половині накрутять, а в іншій половині вже цифри там добрі, вони погані. Я думаю, деякі з них погані. Але на сьогодні, на жаль, нічого кращого не придумали. Йшла мова про бюро відділення, то я хочу сказати, що бюро відділення – це така штука, якщо сказати, що відмінимо бюро відділення, це є академік-секретар, він обирається. Може мати заступників. А саме бюро – це представники наукових установ. Тобто делегував інститут, директора, їздить директор, делегував заступника директора. Їздить заступник, оце є бюро. Якщо ми говоримо, що оновити бюро, це що означає? Як це інтерпретувати? Що змінити весь склад інститутів? Так само, як і президію. Це це зовсім різні речі. Бюро не обирається, воно призначається, бо фактично є 17 чи там 15 установ. Бажано, щоб представник кожної установи знав, приймав участь в зібраннях і міг сказати за себе там відстояти свою позицію. Тобто я веду до того, що ці формулювання. Дякую, Роман, що нам роз'яснили ось один такий нюанс, який стосується бюро відділень, але так розумію, що все інше підтримується. Тобто, колеги, чи ще хтось бажає виставити зауваження до. Можна я. Це дуже зручно задавати питання, коли вже всі втомлені. Попередній статут Академії наук був удосконалений 5 років тому, так? І він містив дві чи три прогресивні такі норми, по-моєму, так? Обмеження двох термінів перебування на посаді директора, правда? Це було в законі. Це в законі науково-технічної діяльності. І здається, для керівників структурних підрозділів так само є, правда? Якщо внесено в статут. Немає, ні?
Немає. Ти ви маєте на увазі відділів інституту, так? Так, так, так. Теж два терміни. Чи вже є такі прецеденти, що вже відбувається ротація чи ні? Чи відомо комусь? Наскільки відомо, стосовно директорів інститутів, то Ігор Миронович буде першим, бо він, його якраз обирали після того, коли була, бо він є чи не наймолодший директор серед всіх установ Академії наук, але його обирали відразу, другий раз його обирали після того, коли це було введено, в 16-му році, так? І в нього, в наступному році у нього закінчується, от від, якщо... Це другий рік, я вам скажу. Так. Шкода, якщо він попав перший. Ну, так, бачите. І друге ще таке. Там була закладена норма, що можна розділяти посади директора і голови вченої ради. Чи хтось скористався такою демократичною процедурою? Вченої ради наукової установи, так? Так, так. Ну, чи є такі хоробрі директори, які скористалися тим? Я не знаю, я взагалі не... Ну, це не... Ну, це дуже цікаво, чи є вольворів? Я не володію такою інформацією, можливо, колеги з установ хтось може й таке сказати, або з Західного наукового центру. Так, ну це вже ось такі, але я радий, що от, ви знайшли от, завдяки ось цій аудиторії от, можливість задати і такі питання. Тобто ми, якщо вже пропонуємо зміни до статуту, то ми б сказали, могли б запромонувати однозначно, що розділяється. Дивіться, стала директора і голови вченої ради. Коли? Тобто ми змін до статуту не пропонували. Мова була про наступні, що буде після виборів президії. Так, тобто ідея така, обрати нову президію і тоді з нею от робити зміни, в тому числі зміни до статуту. Очевидно, що я думаю, яка б вона не була, чи нова, чи стара, бо зараз невідомо, ну не є вони сформульовані, ці зміни до статуту. І вони не будуть, я так думаю, до зборів сформульовані. Навіть от, незалежно від того, чи нова, чи стара президія буде, але вона буде займатися ось цими, вона буде рушієм, вона буде робити пропозиції, фінальну редакцію пропонувати для зборів. І хотілося б, щоб це робила ось нова президія, ну оновлена, скажімо, президія. Але буде, от, ну, буде як буде, так? Але ось ми, я ще раз повторюсь, вважаю, що зробили все, що в наших силах. І от, я думаю, що спільноту не варто втомлювати не тільки сьогодні, а й дуже частими зборами, але от як тільки от, важливо відчувати, можливо, можете підказувати, якщо виникла така ситуація, коли людям хочеться зібратися і поговорити, то я думаю, що от, такі зустрічі все-таки варто робити, бо, ну, або якщо хтось запропонує іншу платформу, от Західний науковий центр пропонував, ради Бога, вона тільки би розширена, якщо ми додавимо сюди ще директорів установ і зможемо в такій установці поговорити і більше дізнати, от, що думають керівники, що думають низи, от, і познайомитися і обмінятися думками один з одним, то це буде тільки позитивно. То я дякую всім ось, за те, що ви от, виділили, знайшли можливість частинку свого часу, прийшли, ми поговорили, я думаю, що воно принесе користь, ну, принаймні, нам принесе користь от, від якогось морального задоволення.